Всім привіт! З вами Марія, і на початку свого відео хочу одразу перед вами вибачитися, дівчата, хлопці, за те, що так я довго не знімала, так довго не з'являлася. Але на то були свої причини, дуже-дуже було багато роботи, саме на роботі, і вдома також проєктів було багато. Але, як ви бачите, незважаючи на те, що знімати відео в мене часу не було, вишивати я вишивала. І основним таким проєктом, в принципі, єдиним проєктом, який я вишивала десь весь квітень, весь травень і пів червня, це була моя руселенька Mermaid Perfume від Mirabilia. І, як ви бачите, це все закінчилося, я закінчила її і дуже-дуже з того радію. І ось зараз я з вами хочу поділитися своїм фінішем, своєю руселенькою і ще одним стартом, який я почала буквально десь тиждень, може два тому. Давайте поговоримо про неї, про цю красуню. Я ще надала їй ім'я, щось я так змінила трошки свою думку. Спочатку вона мені здавалася такою роковою дівчиною, наче я ще сказала, що вона мені схожа на Гело з романа «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Але тепер, коли я повністю змінила її шкіру, змінила кольори в її обличчі, в її тілі, тепер вона стала такою тендітною русаленькою. І тепер вже мені більше не хочеться її називати таким ім'ям. Щодо ім'я, будемо думати. Якщо у вас є якісь варіанти, будь ласка, залишайте в коментарях. І зараз покажу вам її і розкажу. В принципі, в мене, на жаль, немає під рукою схеми. Я не можу вам розказати, скільки кольорів було в цій роботі, але, здається, я це обговорювала на своїх відео, коли я тільки починала її. Розкажу вам просто про свої такі враження і взагалі основні якісь етапи роботи. І поїхали. Спочатку я почала з цієї частини, якщо ви пам'ятаєте, і просувалася, вишила її ось цю верхню частину хвоста і перейшла до її шкіри. Звичайно, в шкірі тут було дуже багато роботи, і я робила свій підбір, використовуючи ті кольори, які пропонувала нам Нора. Я робила повністю заміну самого розташування цих кольорів і також робила додаткові бленди. І, в принципі, мені дуже подобається, як вийшло. Мені здається, що кольори зараз вам передаються, звичайно, не суперкласно, але маємо те, що маємо. І взагалі, мені здається, в принципі, не так погано. Ось, і мені подобається, як вийшла її шкіра. Вона така тендітна дівчинка, в неї немає цього сірого такого, зеленці цієї немає в обличчі і на її талії. Дуже-дуже багато роботи тут було. Я розробила, в принципі, я планувала зробити підбір шкіри і потім з вами поділитися точно, щоб ви могли знати, який колір до якого символу відповідає. Але так не вийде, тому що, на жаль, коли я зробила цю основну таку схему кольорів для шкіри, потім я трошки її змінювала по ходу. Тобто один символ, який був, наприклад, ось тут, означав одну нитку, тут він міг означати абсолютно іншу. Просто через розташування. І так, тому, на жаль, я не можу поділитися своїм підбором, але можу дати рекомендацію, якщо хтось також розмірковує над тим, щоб змінити кольори, запропоновані в схемі, на свої, я можу дати рекомендацію, просто додавайте туди блендів. Робіть розтяжку просто з найсвітлішого до найтемнішого за допомогою блендів. І тоді буде вам радість, буде все класно. Ось, також, звичайно, класний варіант – це пробувати на чернеці, як я робила також з цією дівчиною. Звичайно, в мене пішло десь так два тижні на те, щоб все це вишити. Тут дуже-дуже багато маленьких петітів. І дуже-дуже довго я їх вишивала. І розмірковувала над руками її, над її талією. Я вишивала її волосся.
З волоссям теж, така була цікава історія, тому що взагалі на відшиві, якщо ви подивитесь на схему, то ви побачите, що в волоссі там майже немає такого родоватого кольору. А мені здається, що вишивальниця, яка робила перший відшив, вона вирізала трошки ниточку, тому що ниткою, яку ви бачите ось тут кольори, ось тут, ось тут, ось тут, бачите, вони такі рудуваті, і ось це біля її обличчя, це теж той самий колір. І в першовідшиві ми бачимо, що ось ці плямки, вони також вишиваються з таким більш таким блондинистим кольором. А я ж вирішила не вирізати нитку і вишити, як вона просто так, як йшла, так я і вишивала. Тому в мене такий рудуватий колір я отримала. І ще цікаво, ось тут в її волосі є такі прикраси. В оригіналі ми бачимо, що ось ці коралі, вони не коралі, вони виглядають трошки такими, як кольор фуксії, знаєте, дуже яскраві, дуже рожеві. І також ця нитка, наприклад, в мене там взагалі не було таких кольорів, в мене було такий більш кораловий, персиковий відтінок, тому я нічого не вирізала і так і вишила. І мені здається, що дуже гарно це виглядає, наче насправді як коралі в неї волосся. Ну що, потім я вишила ось цю шаль, дуже вона гарна, тендітна. І далі я вже просувалася до хвостика. Це такий був великий шмат роботи, звичайно, дуже-дуже легкий. Якщо ви побачите, тут взагалі такі величезні ділянки зашиваються одним кольором. В принципі, могло би бути трошки нуднувато, але в мене тоді був такий завантажений робочий графік, так було багато всього просто коїлось в житті, що, в принципі, мені ось ця простота і легкість у вишивці просто пішла чудово. Я відпочивала з нею. Просто зашивалася одним кольором. Це був такий дуже медитативний процес для мене. І швидко він вишився, цей хвіст. Ось. Я сиджу зараз на підлозі. Вибачайте, в мене немає навіть зараз штативу. Я просто так довго збиралася зняти це відео для вас. І так мені хотілося зробити, щоб воно було просто супер, знаєте, це навідмінно, цей синдром відмінниці в мене і в рукоділлі він зі мною. Але я просто зрозуміла, що якщо його не зніму зараз, то вже не зніму, тому знімаю як є. Ось. Ну і хвіст вишила, і тоді вже перейшла до бісеру. Бісер я пришивала знизу догори, підкладала трошечки поролон, щоб бісер не залишав відмітки на вже вишитій частині. І підкручувала раму. І бісер я пришила десь за, мабуть, 3-4, десь так. Так, мабуть, що так. В принципі, тут я не можу сказати, що тут дуже багато бісеру, але він є. І в мене так пішло досить багато часу на його пришивання. Може, тому що я просто, в мене не було багато часу, щоб приділити цьому, коли я його пришивала, але ось так, дуже мені подобається. Тут в неї є 3 трежерси, ось один, ось другий, ось третій, але, на мою думку, він зовсім-зовсім тут навіть не видно. Коли я виставила фотографію цієї русалки в інстаграм, мені навіть одна дівчинка написала, що я не бачу у вас трежерсів, я їх сама не бачу. Тому що, знаєте, на фоні ось цього бісеру, крупного такого, великого ось тут також. А цей трежер, значить, так трошки ховається і губиться. Так, ну і тут цікаво також, що використовується один бленд не в шкірі, тому що в Мірабілі іноді використовуються бленди в шкірі, а так ось не дуже-дуже часто можна побачити, але тут він є. Тепер лише тільки залишилось не ти його, де він. А, здається, ось він тут. От. Зараз я вам ставлю відео, як це все виглядає там більш детально. Я трошки зняла там, дуже-дуже детально видно всі хрестики. Більше макро. Ну і ось вона така красуня в нас вийшла. Взагалі,
Я вже вам сказала, що вона вийшла досить тендітна, і я на своєму англійськомовному, англомовному відео сказала, що вона в мене така за історією Нори Корбет, яка була написана на схемі. Ця русалонька, вона така дуже небезпечна, вона зваблює моряків і за допомогою своїх парфумів в тому числі, своїм співом і потім вона їх відводиться у своє, хотів сказати, підземне, підводне царство, і вони гинуть, так? Тобто така досить трагічна в неї роль. Але для мене це така прекрасна, мабуть, принцеса русалок і її суджений, наречений. Для мене це буде, нехай це буде Джейсон Момоа, який зараз виконує роль Аквамен. І ось оцей наречений подарував їх парфуми, і вона сидить на своїй колоні і чекає на побачення з парфумами. Ось. У мене така більш романтична, мені здається, історія. Мабуть, менш реалістична, але більш романтична. Ось. Звичайно, вона просто дуже-дуже надихає мене вишивати іще Мірабілі, але трошки мені лячно через ту шкіру, тому що, звичайно, це такий проект в проєкті, знаєте, робити, підбирати шкіру. Але тепер, коли я вже знаю основні такі моменти, в принципі, я готова на це. Ось, я ще не прасувала навіть цю роботу. Це просто звичайно. Це, мабуть, не вперше я показую роботу, якої навіть не прасувала. Але я її не прасувала. В принципі, вона нормальна і зараз. Я її, звичайно, перед оформленням ще попрасую. Але потім ви зрозумієте, чому. Чому взагалі такі умови, чому без штативу, чому не прасувала. У мене просто такі зараз зміни в житті просто кардинальні. І згодом, вже досить скоро, я вам обов'язково з вами поділюся і розкажу, що відбувається, але зараз поки що потримаємо інтригу. І ось така краса. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші пропозиції на тему її імені, як би ви її назвали, цю дівчину прекрасну. І зараз буде шматочок відео з більш детальним оглядом всіх хрестиків всієї моєї русалоньки. Я закінчила свою русалку, навіть ще не встигши її закінчити, я обрала ось такий набір, ось такий сюжет для свого наступного проєкту. Це Peaceful Silhouette від Dimensions. І що тут сказати, просто це дуже-дуже незвичайний для мене сюжет, дуже незвичайна для мене кольорова гама, але мені дуже сподобалася сама картинка, дуже сподобалася ідея, і цей набір, цю роботу я вишиваю в подарунок для свого тата. Йому цього року виповнюється 70 років, і я сподіваюся, що йому сподобається. Він в мене рибалка, він дуже любить, полюбляє рибалку, рибачити, їздити на байдарках, на човнах, і це взагалі його тема, туристична така. І мені захотілося щось вишити на цю тему для нього. І ось мій вибір впав на цей набір. Це дуже
цікава така стильна робота, на мою думку. Тут небагато кольорів, зараз я вам покажу, я навіть його так особливо ніяк не організовувала, це просто палетка, яка йшла в наборі. Ось ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 кольорів. Ще є додаткові пасми цього кольору і цього. І, в принципі, це і все. Більше кольорів немає. Є декілька блендів, але дуже небагато. Там щось 2 чи 3. І, в принципі, ось і все. Вишивається він дуже просто. І зараз я вам поясню, чому я не взяла ніякий інший органайзер. Зараз я вам покажу шматочок схеми. І ви все зрозумієте. Бачите, яка тут проста схема. Тут просто такими великими ділянками зашивається одним кольором. І навіть не треба нікуди паркувати ниточку, тому що ти просто починаєш вшивати один колір, і в тебе закінчується ниточка, і все, ти почнеш вшивати інший колір, так? Або продовжуєш той самий. Дуже просто, я зараз вам покажу свій прогрес. Ось, подивіться. Ось так вишила я ось такий правий нижній кут. В мене тільки на вчора я його закрила. Ось це, мабуть, всю ділянку я вийшла вчора ввечері. Це напівхрест, дуже-дуже просто все. Якщо ви любите напівхрест в багато складних ниточки, то вам сподобається цей набір. Я бачу, що він виходить трошки світліший, аніж те, що нам показують на прев'ю. І, мабуть, ви також це бачите. Трошки світліше все виходить, але, мабуть, все класно. Подивимось, як він вийде. Я думаю, що я скоро з ним скоро його закінчу. Ось, бачите, тут давайте трошки роздивимося взагалі схему і подивимось, чому саме власне цей набір мені так до вподоби. Так, ми бачимо один човник тут прив'язаний до стопчика, тут чайка сидить. І ще ось такий човен з вітрилом, вітрильник, так? Гарний, така яхта трохи. А тут у нас пірс і будиночок на пірсі. І ми бачимо тут, може, дід з онуком, може, і тато з сином сидять на пірсі і ловлять рибу. А ось такий рятувальний круг. І тут є крісло, яке тут називається в Канаді Muskoka Chair. Muskoka Це Muskoka, це такий один з районів Онтаріо, там дуже багато в кого є дачі, там гарне озеро, все супер гарно, супер класно. І, мабуть, що через те ці стільці назвали Muskoka Chair. Я знаю, що в Штатах вони називаються Adirondack Chair, а через те, що гори називаються Adirondack. І що ми тут також бачимо? Бачимо газову лампу. Я кожного разу, коли кажу це слово, мені, звичайно, на думку спадає газова лямпа у Львові. Ось чайки. Дуже гарний закат. Ну, тут точно сонце сідає. Ну, я не знаю, а може й стає? Ні, мені, знаєте, мені навіть зараз здається, що це насправді світанок. Тому що рибалки, вони ж рибачать на світанку дуже-дуже часто. Мабуть, що й світанок. Так, цікаво, мені здається, взагалі напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам здається, це світанок чи це захід сонця. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. І така родзинка, можна сказати, цього набору – це маяк. Ось тут, в лівому верхньому куті, є маяк. І на цей маяк я вже загадала бажання. Найважливіше бажання цього року. Я сподіваюся, воно збудеться. Справдиться. Ось такий прекрасний набір. Це звичайна колекція Dimensions Counted Cross-Stitch Kit, не Gold. Тут немає ніяких таких важких технік, але є бек. І навіть я думаю, що ось ці всі канати, так, які на вітрильнику я буду на яхті робити викладною ниткою. Не буду ризикувати з беком. І ось тут також, бачите, ось тут видно, що вишивалося беком, але мені здається, викладною було б гарніше. Ось таку красу я почала для свого тата. Я сподіваюся, йому сподобається.
Ось так, давайте я трошки поверну. Ну, ось так, насправді, ось так світліше, ось так темніше. Подивимось, як вийде. Звичайно ж, я його оформлю і подарую йому. У нього день народження в листопаді. Я сподіваюся, що до листопада я закінчу. І так у мене зараз складається, що це єдиний набір, який я зараз вишиваю. У мене просто нічого більше, окрім цього набору, немає. Тому така, знаєте, в мене такий є стимул його вишивати, його закінчувати. Але післязавтра, в суботу, я їду в вишивальну крамницю. І я сподіваюся, що я там собі чогось куплю, такого надихаючого, такого чогось новенького. І, звичайно, я одразу, мабуть, що не почну, але мені дуже хочеться щось таке особливе там знайти. Так, подивимося, як все прийде. Я не буду нічого обіцяти, але я спробую вам записати також, тому що мені здається, буде цікаво подивитися на вишивальну крамницю в Торонто. Любі друзі, дуже вам дякую за вашу увагу, за те, що ви зі мною, за те, що ви мені писали повідомлення і питали, коли ж вийде моє наступне відео. Я зі своєї сторони хочу вам пообіцяти, що, по-перше, я буду тепер викладати трошки частіше відео, буду вас тримати в курсі справи. Також мені б хотілося вам пообіцяти і собі також, що я буду продовжувати працювати над своєю українською мовою, щоб її було приємно слухати. І більше читати українською. І напишіть мені, будь ласка, може, що ви зараз читаєте, щось таке цікаве, на що мені б треба звернути увагу. Я сижу з вами на підлозі, трошки розкрию інтригу, більш нема де. Ось, розкажіть, будь ласка, що ви читаєте, що ви вишиваєте. Мені дуже цікаво дізнатися, хто мої підписники, хто мої друзі по вишивці, хто мої друзі по хобі. Дуже-дуже я люблю наше хобі. Воно прекрасне, воно надихаюче, творче, і дуже бажаю усім вам багато часу, багато натхнення на наше з вами хобі. До нових зустрічей! Time dances colors.